с бабкой был. А хорошо, считается сразу, наверное, штраф. Коліна поставили вже народ уже, щоб уже. Всі вже на коліна падали. Добрий день. А за що у вас набували? Повишення скорості. Знаєте, що згідно 12-10 вас не можна купити. А карточка, це вони у вас вже по білетами? Звісно, а як же. Я вам рекомендую подати на них скаргу. Нема. Ну, хоч за пункт 12.10. Що саме так? Ну, ви не знаєте пункт 12.10? Ви не скажіть. А що я буду вам казати? Ви його порушили, да і все. Ми напишемо заяву, да й годі, хай моніторинг розбирається. Ви не знаєте пункт 12.10? Так знаки встановлені разом з тими, які попереджають якісну безпеку. Я зрозумів. Так і далі, що написано 12.10. Можу процитувати прямо із видіжки. Дивіться. Додаткові обмеження швидкості вводяться тимчасово або постійно. При цьому разом з обмеженням, знаками обмеження швидкості обов'язково, додатково встановлюються відповідні дорожні знаки, які попереджають про характер небезпеки або наближення до відповідного об'єкта. Дорожні знаки встановлені з порушенням, визначені цими правилами, водія не може бути притягнуто до відповідальності. Так. Ну і ваші дійства. Це поняв, сідає за машину і просто їде все. Все поняв. Ваше смішить? А? Посвідчення ваше можна? Смієтесь? Дивіться. Посвідчення ваше. Так, зачекайте. На лоха, так? Да? Не смішно, так вже? Хорошо. Старший, самий обізнаний маєте бути. Бо три звізди. І четверта на лобі. Цуркан Аркадій Васильович. Андрій Васильович. Інспектор УПП в Одеській області. То ви знаєте пункт 12.10? Що не можна притягнути? Так а що будете робити з цією інформацією? Що ви незаконно притягнули водія до відповідальності. Не доводить ця інформація до служб, які встановлюють дорожні знаки. А при чому тут доводиться інформація? Ви при цій ситуації не маєте права виписувати постанову. Ну так собирайтеся і ви попередні. Так а чого ви так робите? Це перевищення службове. Ви повинні були це раніше прийняти до уваги. Я ж не встановлюю знаки. Та при чому тут не встановлюють? Ви по правилам притягуєте відповідно до законодавства. А там написано, що не можна притягнути. Ну ви почитайте самі. Добре, добре. Ви почитайте, давайте разом почитаємо. Ви ще вже ознайомили нашого колеги. Так я вас хочу знати. Колега такий сержант, він ще получив 18 років. Ну я чув, що ви читали. Так ви повинні були перед тим, як їхали сюди, чутися. Хорошо. Це вже перевищення службове. Якщо будете писати далі, це вже перевищення. Знаючи про цю інформацію, добре, ви здійснюєте вже перевищення влади. Я вас хочу. Не я так вважаю, закон так вважає. Ми переговоримо 102 і напишемо, звичайно. Закон так вважає. Все, я почув. А хто прийме заяву? Ніхто з вас зараз не прийме заяву. Ви зараз... Моніторинг прийде, прийме. Ви кучите дурні.
А чого ви не можете прийняти заяву? Що ваші колеги? Виїжджайте, ми напишемо, ми розберемося, як написати, це не проблема. І вам не болейте. Займайтеся ерундою. Він там гав? Не знаю щось. Що там таке? Так і далі. Быстрее! Вот так.